Підбиваємо інформаційні підсумки останнього робочого дня тижня. Вечір добрий. В студії працює Світлана Комлєва. Про що мова піде далі, дивіться коротко в анонсі. Судове засідання, черговий розгляд. Потрібна допомога подолати бездоріжжя. Досі без житла. Черга прийшла, квартири нема. Вакцинація обов'язкова. Роз'яснення медиків. Медовий спас. Солодке свято. В Мукачівському міськрайонному суді продовжили допит свідків у справі вбивства Михайла Глеби. Сьогодні у залі суду допитали також свідків зі сторони обвинуваченого, зокрема і його маму, яка до зали суду принесла ніж. Мої колеги розкажуть більше. Допит у справі свідків у вбивстві Михайла Глеби продовжили в Мукачівському міськрайонному суді. Першим допитали чоловіка, який в ніч вбивства чув крики вбитого та телефонував до поліції. Я самостійно піднімався до себе на поверх. І приблизно на відрізку на площадці між другим і третім поверхом. Верніше, я вже почув, що на зустрічі хтось йде, але ми там порівнялися і зі мною привіталися. Якась невідома мені особа. Я привітався у відповідь, і ми там розійшлися. Піднявшись до себе квартиру, я зачиняю двері, але в мене ця особа викликала підозру, так як всі, хто в нас у під'їзді, спускаються і виходять, закривають за собою двері. Цього я не почув, і в мене це викликало підозру. Я став під дверима у себе слухати. Тоді десь через 2-3 хвилини я почув, паркується машина. Коли хтось зайшов у під'їзд, буквально через кілька секунд я почув, на людину напали. На людину напали з дуже страшним гуркотом. Таке враження, що ніби хтось чи з перил стрибав, чи його завалили на перила. Але це був дуже страшний гуркіт. Далі колегія суддів заслухала покази матері обвинуваченого. Я отримала дзвінок від працівника міліції. Тетя Віка, вчора Едгар з Вікою були в кафе, там був хлопець, був скандал, була драка, і потім при свідках Едгар якоби зарізав чоловіка. Є свідок. Ну, звичайно, в мене був шок. На попередніх засіданнях друзі вбитого розповідали про ситуацію з ножем у бані. Всі знали, що Віка була дівчина Едгара перед тим, і хтось його спитав, якщо я не помиляюся, то був його бар. Він зараз буде, він каже, він щось каже, для чого тобі ніж, ти каже, хочеш там щось нішове зробити, чи ще щось. Ну, Едгар засміявся, сказав, типа, щось ні, він там, ну, щось собі проговорив, забрав ніж і пішов. І вже, як то кажуть, в курілці була така розмова, що, ну, він говорив, що хтось його питав, на що тобі ніж, він казав, що типу, ну, якоби різати мадерську свиню. І саме цей ніж сьогодні до зали суду принесла мати обвинуваченого. Прокуратура дуже ретельно робила обшук. Ось ніж, про який ви заявляєте. Ось він ніж на кнопочці, який ретельно описував Шкріба Михайло. Можете його показати, не лише однобоко висвітлювати інформацію. В ту ніч, за свідченням обвинуваченого, він був зі своїм батьком та другим таксистом. Тож сьогодні версію подій тієї ночі розповів батько обвинуваченого. Сам таксист до зали суду не з'явився. Я, скажімо так, віддихав її. Ночі я лишив кафе «Дельфін». Куди годині? Куди в 11. Там навіть до 11, то можу показати. Посидівши там пів години, 40 хвилин. Час такий нічний. За мною приїхав друг, каже, поїхав. Ну, я кажу, куди? Папа, поїхав, каже. Звідти ми поїхали, бо позорено, забрали Едгара, приїхали додому. Адвокат обвинуваченого наголосив на тому, хто перебував у таксі, коли батько з сином їхали додому, і уточнив, де хто з них сидів. Адже за попередніми судовими розглядами на одному з килимків з машини знайшли сліди крові. Де ви сиділи в автомобілі, де Едгар сидів? Я сидів з карту, так як сів з карту. Машина знаходилася в торгу центру, значить я сидів з боку і розшов. Едгар, якщо пам'ятаєте, де сидав? Владимир. З правої сторони задів вас, так? Владимир, вважаю, з правої сторони. Сам обвинувачений в залі суду поводив себе вкрай агресивно.
Скільки раз були працівники поліції? Як він нападає? Як він давить? Ви вмієте рахувати? Наступне засідання відбудеться вже у вересні. Вихователю та медсестрі притулку у Батьові погодили підозру у неналежному виконанні обов'язків. Наразі встановлено, що підозрювані, аби покарати діток за самовільне залишення притулку на декілька днів без дозволу керівництва, спричинили їм тілесні ушкодження. Наразі триває подальше досудове розслідування для з'ясування усіх обставин події. Очевидці не дали втекти Закарпатцю, який збив велосипедиста. 15 серпня ввечері сталося ДТП у Тячеві. Водій «Шевроле» збив велосипедиста. Після скоєного він збирався втекти. Про це повідомили в мережі очевидці, які оприлюднили відео з місця події. Вони розповідають, що вони почали знімати відео, лише тоді водій зупинився. На місце викликали поліцію та швидку. В жахливому стані вже не перший рік. Обласна дорога Великі Бичків-Водиця поблизу села Верхнє Водяне має протяжність 11 кілометрів. Не так давно там почались ремонтні роботи, але зробивши 370 метрів шляху, їх зупинили. Як їздять розбитими автошляхами місцеві, дивіться у сюжеті. Жителі села Верхнє Водяне дуже довго чекали на таке асфальтне покриття. Там, де сьогодні новенька дорога, раніше були непроїзні ями. Нещодавно тут розпочали ремонтні роботи. Водії не встигли навіть зрадіти, як роботи неочікувано припинили, кажуть місцеві. Так було на ділку, там зробили, я не знаю, десь 380 метрів чи скільки і все. Більше нічого, вже техніки нема, вже повідвожували. Більше не роблять нічого. Казали, що мають робити повністю всю центральну дорогу. Водій Василь каже, аби доїхати до села Водиця, де роки два тому дорогу заасфальтували, йому доводиться долати кілометри бездоріжжя та розбивати власну автівку. Їздимо почти кожного дня, але то вже зараз можна сказати, що нереально їздити. То машина розбивається, ходову зробити, а машина розбиває в течені пару місяців. Зважаючи на те, що ремонти автівок обходяться недешево в Верхньому Водяному, люди для зручності почали пересідати на мотоцикли. Я маю машину, але я не годен ходити на машині, тому що дороги вбиті, а так на мотоциклу обійду ямисі. А машина стоїть. Бо не можна на машині ходити. Я вийти з Верхнього Водяного, дороги погані, але коні, змалюйте коні, коні ледве йдуть. А от пан Іван – місцевий підприємець, роками вже їздить на Ниві. Я Ниву купив, тому що просто з такою машиною невозможно проїхати. Там дуже погано, а зиму пше, там сніг ніхто не може добратися. Такі о, малі машини не доходять просто. Роками не ремонтують, вже може 20 років ями, ямковання роблять. Що, машини б'ються, замчасті, купляються. Та що кажуть люди, сараки, про дорогу? Та усі бідують, і машини б'ються, і моторки, і сама, і пішки йдуть. Я ходила і пішки. Та така погана дорога, що вже невозможно. Нагадаємо, ця дорога обласного значення, її протяжність становить майже 11 кілометрів. І тут є ділянки, де руйнація асфальтного покриття досягла вже критичної межі. Складається враження, що дорога цими лісовими серпантинами ніби сповзає. Зважаючи на цю ситуацію, народний депутат Василь Петьовка звернувся до голови ОДА Ігоря Бондаренка із запитом, у якому йдеться про необхідність терміново виділити кошти на ремонт цієї дороги. На Закарпатті оголосили відбір кандидатів на посаду голів РДА. Про це інформують у Закарпатській ОДА. Повідомляється, що стартує проект «Лайф», який допомагатиме в пошуках голів РДА Закарпатської області. Ті, хто пройде відбір, стануть основою та фундаментом для інноваційних змін України, зазначив Ігор Бондаренко, голова Закарпатської ОДА. В українця, що повертався зі Словаччини, вилучили 175 літрів пива. Пиво знаходилось в багажному відсіку автомобіля. Варто додати, громадяни, які досягли 18-річного віку, можуть возити алкогольні напої на митну територію України в ручній поклажі або у супроводжуваному багажі без сплати митних платежів та без письмового декларування на одну особу лише 5 літрів пива. Таким чином, 175 літрів пива громадянина вилучили.
На Закарпатті затримали 3 нелегалів з Іраку, які мали намір незаконно потрапити до ЄС. Прикордонники відділення вилок Мукачівського загону затримали нелегальних мігрантів з Близького Сходу. Також вдалося з'ясувати, що затримані є громадянами Іраку. Іноземці мали намір незаконно перетнути державний кордон з Угорщиною та потрапити до однієї з країн Європейського Союзу. Наразі тривають заходи по встановленню усіх обставин правопорушення. Допоможіть знайти. Ужгородське районне відділення поліції розшукує Гоцько Богдана Михайловича, 2006 року народження. Житель села Червоне 3 дні тому залишив місце свого проживання та пішов у невідомому напрямку. Хлопець неодноразово йшов з дому. Прикмети малолітнього на зріст 120-125 сантиметрів, середньої тілобудови, волосся світлого кольору, очі блакитні, одягнений у футболку синього кольору, шорти темного кольору у смугу. На обличчі під губою шрам. Поліція звертається до громадян, яким відоме місце перебування дитини, з проханням повідомити про це до Ужгородського районного відділення поліції або за телефоном 102. Квартира буде ваша, залишається лише виселити з неї хлопця-сироту. Саме з такою пропозицією звернулись до військовослужбовців, які вже 30 років очікує на своє власне житло. Чоловік обурений, каже, не розуміє, чому для отримання свого законного житла повинен відбирати його у когось іншого. В ситуації розбирались мої колеги. Вже більш ніж 10 років Микола Маліков знаходиться на першому місці в черзі на власне помешкання. 20 років військового стажу, 2 повні роки війни в Афганістані та численні військові відзнаки не допомагають у відновленні справедливості. Законом України про статус ветерана війни і гарантії їх соціального захисту передбачено, що учасники бойових дій, до яких відноситься Маліков, отримують за рахунок державного кошту квартири або вже на даний час – з 2015 року вони мають право на отримання грошової компенсації за житло, яке вони не отримали. Коли я встав на очередь на льготну жилищній комісії, я був 39-й. Я ждав, поки дадуть квартири інвалідам-афганцям. Я не просив. Я ждал, когда очередь подойдет афганская моя, 9-я, подошла в 8-м году. Квартиру мне не дали. Став в чергу на квартиру ще в 91-му році, розповідає він. І ось вже майже 30 років вимушений з жінкою жити на орендованих помешканнях, хоча по закону має право на власні метри квадратні. Ми були у Кольчині на квартирі. Ми жили у брата двоюрідного. Це є світ і люди, навіть сільська рада це підтвердить. Ми у Мукачеві, по Гайдінова, там і сме. Ви знаєте, що то швидко гроші. До января місяця ми ходили кучуючи. У январі вже місяцю син каже, хватить, мамо. На даний час склалася в нього така ситуація, що він прописаний у сестри дружини, проживає у сина свої діти, вже є внуки. Склалася така ситуація, що йому практично вже ніде жити, щоб не... якось не зробити незручності своїм рідним. Та й в 2014 році, коли їм нарешті запропонували квартиру, не обійшлось без казусів. Квартира вже був власник, хлопець-сирота. Сім'я Малікових не розуміє, чому для отримання свого законного житла вони повинні когось знедолити. Виходить, що треба було цю квартиру відсуджувати і хлопця виселити, і щоб нам дали квартиру. Суда не було і... Ми так не отримали квартиру. Ми вирішили у сироти квартиру не відбирати. Оббігали всі інстанції. До міської ради зверталися неодноразово. Та відповідь коротка – квартир нема і не буде. Ми кожен квартал ходили у мерію нашу за 28 років. Що пройшли рік, ми вже пішли раз у рік. І тепер пішли ми ще один раз. Андрій Вікторович Балога, мер міста Мукачева, сказав, що... Не ходите, квартиру вам не будете і не ждите. Нічого нам не предлагали. Голова спілки ветеранів Афганістану каже, що поки що сподіватись на швидке отримання квартири не варто. Субвенції афганцям виділяють з бюджету лише за наявності в них першої чи другої ступені інвалідності. Прості учасники бойових дій під виплати поки що не підпадають. Цього року Українською спілкою ветеранів Афганістану, Закарпатською організацією, розроблена програма по забезпеченню
цієї категорії квартирами або грошовою компенсацією. Програма розроблена, передана до обласної державної обласної державної адміністрації. Державна адміністрація цю програму виносить на сесію обласної ради. Якщо депутати затвердять цю програму і виділять якісь кошти, тоді почнеться рух в напрямку забезпечення житлом саме категорії учасників бойових дій. В пошуках справедливості сім'я Малікових вже багато років звертається до різних чиновників і здаватися не збираються. Кажуть, що рано чи пізно, але отримують омріяне житло. В Україні очікують дефіцит яблук та картоплі. За словами сільгоспвиробників, окрім дорогих томатів, в Україні може бути дефіцит картоплі та яблук. Через несприятливі погодні умови їх урожайність значно знизилася, а тому і ціни можуть зрости. Найгірший урожай картоплі буде в центральних та південних областях. Продавців овочі кажуть, що цього року картопля б'є усі цінові рекорди. Погодні умови також вплинули і на урожай яблук. А покупці відзначають, що минулого року у цю ж пору яблука були удвічі дешевшими. В Україні запровадили нові правила маркування продуктів. 6 серпня набрав чинності закон України про інформацію для споживачів щодо харчових продуктів, в якому затверджені норми європейського зразка. Європейська система інформування споживачів передбачає більш жорсткі вимоги до маркування харчів. Точна та достовірна інформація про склад продукту, написаний розбірливим для сприйняття шрифтом. Аби люди знали, що їдять та чи не шкодить це їх здоров'ю. Детальніше про євростандарти маркування Ірина Ковальчук. Круасан з начинкою, з ароматом ванілі, молоком, шматочком, шоколад, склад. Тісто, борошно, пшеничний, рослинний жир, пальмова олія, цукор, глюкозофруктозний сироп, дріжджі, сіль, стабілізатори. Вже зрозуміло, що багато шкідливих продуктів, які явно не є здоровими і корисними для людини. Чи усвідомлюють люди, що їдять? Чи читають покупці інформацію на етикетках перед тим, як споживати харчі? Та на що саме звертають увагу? Ніколи звертати на вже увагу. Ту змитав, то що я далі робити? На термін, на склад також дивлюся. Щоб не було там лишніх є. Ну, не пам'ятаю, правда, зараз там в мене записано, які складники не бажано бачити в складі продуктів. Я читаю етикетки тільки, якщо це новий для мене товар, і я його не розумію. Які небезпеки? Ну, першим ділом це підсилювачі смаку, там той самий глутамат натрію, про який ми всі чули, знаємо, та? Потім усілякі, наприклад, якщо там є продукт з додаванням якогось смаку, ну, скажімо, там, ну, наприклад, сухарики я не їм, там, да, ці всякі чіпси і так далі. Якщо, наприклад, чіпси, там з додаванням крабу, зрозуміло, що там ніякого краба в тих чіпсах немає. Треба задуматися, що ж ти насправді їси. Продавці кажуть, більшість покупців, а це в основному жінки, звертають увагу на строк придатності, менше на склад харчів. Звертають увагу, звісно. Вже осознаний народ. Виробник має бути відповідати за свій виріб. Дати мають відповідні, а вже продавець має слідкувати за тим. Я така людина, я довірчива, тому я вірю. А як воно на самому ділі, я не знаю. Якщо бажання чи небажання ознайомитися з інформацією про продукт перед споживанням залежить виключно від людини, то зміст, точність, достовірність та доступність даних на етикетці – це відповідальність виробника. Це державні органи мають контролювати склад процентів, скільки, наприклад, в тій же ковбасі має бути процентаж, так? Скільки яловичини, скільки свинини, скільки курятини в процентах має бути вказано. А зараз вказують тільки наявність, а в процентному співвідношенні не вказано. А це дуже важливо. То, що воно на першому місці, не означає, що там його 90%, його може бути тільки 50%. Не довіряю, бо там можна хоч що написати. А хто має це контролювати? Хто, як ви думаєте? Напевно, якась спілка споживачів. Це люди ж різні, да, і в кого що в голові робиться. Так, я точно довіряю тій молочниці, яка здоїла корову і дала мені банку молока. От там я знаю, що там є, так, коли я там беру натурпродукт якийсь реальний. Але коли це запаковано, замальовано і написано, ну, треба так думати собі, все-таки мати ідею,
Один раз можна будь-що з'їсти, так? Але це не може бути якимось системним таким способом харчування. Більш жорсткі вимоги до маркування продуктів харчування, які ґрунтуються на європейському досвіді, запровадили і в Україні. 6 серпня набув чинності закон України про інформацію для споживачів щодо харчових продуктів. Європейська система інформування передбачає максимальний захист здоров'я споживачів, а економічні чинники – другорядні. Перелік того, про що має виробник повідомити про товар, тепер практично однаковий у всьому світі. Це насамперед склад, включаючи відсотковий вміст кожного інгредієнту, маса, об'єм, наявність алергенів, термін придатності, умови зберігання та споживання тощо. Обов'язково, щоб інформація була точною, достовірною та зрозумілою для споживача, розміщувалася на видному місці розбірливим шрифтом не менше 1,2 мм. Варто додати, законодавці передбачили поетапне введення в дію положень закону про інформацію для споживачів щодо харчових продуктів. Наповно він запрацює з серпня 2020 року. Далі черга за бізнесом і, звичайно, за споживачами. Адже маємо право точно знати, що їмо, аби дбати чи не дбати про власне здоров'я. Місцеві бюджети Закарпаття за рахунок єдиного податку поповнилися на майже 364 мільйони гривень. Про це повідомляють фахівці головного управління ДФС у Закарпатській області. Динаміка росту надходжень податків від суб'єктів господарювання, які здійснюють діяльність, перебуваючи на спрощеній системі оподаткування, фіксується з року в рік. У січні-липні 2019 року до місцевого бюджету сплачено 363 мільйони 945 тисяч гривень. Водночас протягом аналогічного періоду 2018 року ця цифра складала 307 мільйонів 594 тисячі гривень. Тож приріст становить понад 56 мільйонів гривень. В Україні зріс розмір середньої пенсії найбільше по інвалідності на 307 гривень. У Пенсійному фонді заявили про підвищення середньої пенсії за другий квартал 2019 року. Кажуть, розмір середньої допомоги, що виплачується за віком, збільшився на 66 гривень – до 3009 гривень. Для такого підвищення з'явився фінансовий ресурс. У червні 2019-го до бюджету фонду за розмитнення автомобілів на євробляхах надійшло майже 8 мільярдів гривень. При цьому 6 мільярдів гривень з цієї суми були спрямовані на індексацію пенсій. У Центрі оцінювання якості освіти підбили підсумки ЗНО-2019. Участь в основній сесії з української мови та літератури взяли майже 339 тисяч осіб. З історії України участь у тестуванні взяли понад 222 тисячі осіб. Це на 63 тисячі більше, ніж у минулому році. З математики – понад 155 тисяч осіб, а це на 49 тисяч більше, ніж у 2018-му. Результати ДПА з української мови усіх учасників свідчать про значні відмінності у навчальних досягненнях хлопців і дівчат. Так, високий рівень продемонстрували на 11% більше дівчат, аніж хлопців. Загалом найбільше осіб отримали високі результати державної підсумкової атестації у Львівській області та місті Київ. Найгірші результати – учасників тестування Закарпатської, Чернівецької та Рівненської областей. При Бергівській гімназії розпочав роботу мовний табір GoCamp, який працюватиме включно по 23 серпня. Близько 120 дітей мають можливість вивчати та удосконалювати свої знання з англійської та української мови, поєднані з відпочинком, повідомив міський голова Бергова Золтан Баб'як. Протягом цих днів з дітьми працюватимуть за сучасними методиками іноземні волонтери та вчителі. За допомогою спеціально розробленої програми вихованці табору вчитимуться працювати в команді, спілкуватися в багатокультурному середовищі та критично мислити і бути толерантними. Підготовка до школи – це не тільки придбання усього необхідного. Віднедавна мова йде і про обов'язкові 10 щеплень у дитини перед початком нового навчального року. Чому потрібна обов'язкова вакцинація, розповіли медики моїм колегам. Днями відбувся брифінг міністерки освіти та науки України Лілії Гриневич із виконувачкою обов'язків очільниці Міністерства охорони здоров'я Уляною Супрун. Під час брифінгу українцям роз'яснили, чому діти вже з цього року до навчального процесу допускатимуться лише за наявності 10 обов'язкових щеплень. А підготовка до школи – це не тільки про те, що треба купувати зошити або щоденники, але це насамперед про здоров'я самих дітей, вчителів і їхніх сімей. А в умовах колективу невакциновані діти можуть поширювати інфекцію іншим дітям, які також можуть бути невакциновані, може бути медичні протипоказання. Але це також ставить під загрозою сім'ї тих дітей, а також і вчителів, і ті, які працюють освітяни у школах.
Тепер обов'язково дитина має мати 10 щеплень. Це вакцини від 10 інфекційних хвороб: гепатиту Б, туберкульозу, кору, паротиту, краснухи, дифтерії, правця, кашлюку, поліомієліту і хіб-інфекції. Лікарі радять своєчасно робити усі щеплення і гарантують, що вакцин вистачає і всі вони є сертифікованими та безпечними. Ця вакцина має сертифікати. Ознайомитися з ними можна уже по місцях, в прививочних кабінетах, там, де діти щеплюються. Обов'язково діти оглядаються перед щепленням своїм сімейним лікарем, з яким підписана декларація, і тільки після цього дається дозвіл на щеплення. Останніми роками в Україні трапляються спалахи кору і на Закарпатті, зокрема. Треба відмітити, що за 6 місяців в області зареєстровано 2211 випадків кору. І цей показник складає 176 на 100 тисяч дитячого населення, що на 20% менше за аналогічним періодом минулого року. Щодо вікової групи, то тут потрібно звернути увагу на вікову групу 1-4 роки і 5-9 років. Найвищі показники захворювання реєструються серед дітей у віці 1-4 роки. Зареєстровано за цей період 1549 випадків захворювання у нещеплених осіб, що становить 70% від усіх випадків. Це досить така критична цифра. Найкращою профілактикою від цієї недуги є щеплення. У нас від кору діти щеплюються у віці 1 рік і в 6 років. Але у нас по області нещеплених дітей є 28 тисяч 62 дітей. Це становить 11% від всіх дітей по області. Кір – небезпечне вірусне захворювання, яке є однією з найпоширеніших причин дитячої смертності у світі. Переважно на кір хворіють саме діти, які не мають щеплень. Та навіть такі ризики не переконують деяких батьків дати згоду на щеплення своїх дітей. На сьогоднішній день зареєстровано 1700 по області відмов, але це на всі вакцини. Якщо ми беремо від кору, то 225 батьків відмовляються від щеплень від кору. Якщо все ж таки батьки не вважатимуть за належне вакцинувати свою дитину, або на це є якісь вагомі причини, тоді логічно постає питання, а як будуть навчатися діти, які не зробили всіх необхідних щеплень? Якщо діти не мають цих щеплень, є на місцях, районі ЛКК, і якщо діти мають якісь захворювання, ця лікарська комісія рішає, на який період дитина не може щеплюватися, і дає довідку в школу. І тоді дитина може відвідувати школу. Якщо це є відмова або якась філософія батьків, також є таке, або відмова по якимось релігійним, бувають різні причини, тоді рішають із директором школи навчального закладу, по якій системі буде навчатися дитина. Лікарі радять слідкувати за календарем щеплень. Я думаю, що батьки, які мають діточок, знають, а якщо не знають, хай ознайомляться або запитують у своїх сімейних лікарів про календар щеплень, тому що календарі щеплень, відповідно до де дитина живе, є відповідні календарі щеплень. Тобто на Україні, в Угорщині, в Чехословаччині у всіх свої календарі. Тож нагадуємо, що перед початком навчального року слід обов'язково відвідати з дитиною сімейного лікаря і перевірити наявність обов'язкових щеплень, передбачених календарем. Та варто пам'ятати, що вакцини, передбачені календарем щеплень, можна отримати безкоштовно у свого сімейного лікаря, педіатра або терапевта. Вже вдев'яте в Ужгороді стартував медовий спас. Локація – культурно-історичний комплекс, совине гніздо та сквер імені Героїв Майдану. Пасічники з усього краю протягом 3 днів представлятимуть натуральні та корисні смаколики. Не оминули захід і мої колеги. Медовий спас – традиційний фестиваль ярмарок меду та продуктів бджільництва. Вже вдев'яте організували в Ужгороді. Ярмаркове містечко розгорнули в центрі міста на вулиці Ференца Раковці, на територію скверу імені Героїв Майдану та біля культурно-історичного комплексу «Совине гніздо». Перші відвідувачі фесту вже обрали собі мед до смаку. Люблю, споживаю. Дуже приємно, що так все розклали. Я люблю таку, знаєте, горне, і щоб там, де малинник був. Он так чуть-чуть кислинку дает, такую малину, знаете, мне нравится.
Это праздник. Хорошо, если можно покупать натуральные продукты. И чай покупил здесь, который, думаю, натуральнейший, как в Словакии. Мед має двойну користь. Перше, багато мікроелементів у ньому, але в залежності, де ви його збираєте. Бо ви можете отримати токсичний мед. Якщо ви його збираєте, бджоли біля дороги і так далі, це значить, ви отримуєте важкі метали, які мають токсичну дію для вагітних особливо. Тому мед саме ідеальний, це є в наших горах Карпатах. Пасічники з усіх куточків Закарпаття презентували відвідувачам широкий асортимент продукції бджільництва. Ми з Берівського району, представимо наш район. Тут дуже багато видів меда з різних сіл. Мед розпізнати, кожен має свою технологію. Дако капать ложечкою, дако колоти, дако пальцьми, як розтирається на палець. Кожен натуральний мед має мати свій смак. Берете ложечку, бачите, так палено, так красиво, має все тягнути. Має все тягнути? Так, да, от так, видите? Не крапельками має падати, а має так все тягнути. В наявності є медові вина, в мене дуже цікаві. О, вино цікаве тим, що це, можна сказати, дуже з древніх времен, дуже старих часів взяти от рецепти. Є ось от сотовий мед, дуже корисний, він має лізоцин, це називається ще, ну, пчеліна отрута. Можна сказати, що в такому меді її немає, а він є тільки в сотовому. Є різні настоєчки, є настоєчка прополюса, яка лікує кожне захворювання, яка лікує язви, гастрити. О, далі йдемо. Є екстракт личинок воскової молі. Бджолярі кажуть, цього року меду мало, бо погода була вразлива для його збору, проте ціну не піднімали. За півлітра беруть від 80 до 150 гривень, залежно від виду. В бджільництві є своя специфіка, тому там є свої нюанси. Треба слідкувати, щоб бджоли нормально працювали, щоб вони своєчасно, якщо треба, підгодувати чи там полікувати і так далі. Багато є роботи з пасіками зараз. Тому і фактично залишаються такі ентузіасти пасічники, які люблять цю справу. Бажання в першу чергу, ну і терпіння трошки, тому що бджоли вчать людину, пасічника. Вони постійно щось нове. Рік на рік не похожий. І працювати по шаблону, як там от, як на заводі, таке в бджільництві не буває. Ну, яке свято без закарпатських сирів, вин, смаколиків та традиційних сувенірів. Ярмаркове містечко відкрите для поціновувачів натурально і корисно протягом трьох днів – 16, 17 та 18 серпня. Це було останнє повідомлення випуску. І вже завтра в інформаційній програмі «Час» ви побачите. З новим дахом реконструкція школи, зимова консервація, готуй сани влітку. Таким побачили цей день журналісти нашого телеканалу. Дякую за увагу та за довіру. В студії працювала Світлана Комлєва. Бережіть себе, побачимось у наступних випусках.